Матчем туру у чемпіонаті України з футболу у групі Б стала зустріч між лідерами першості Дніпровською перемогою та Запорізьким Металургом. У разі виграшу Дніпря не мала шансу одноосібно очолити турнірну таблицю, змістивши з першого місця саме запоріжців. Матч пройшов на домашньому стадіоні Дніпрян Олімпійські резерви при великої кількості вболівальників Дніпра та Запоріжжя. Гра вийшла рівною та напруженою, і це була зустріч рівних суперників. Доля матчу вирішив єдиний влучний удар форварда Запорізького Металурга Олексія Сидорова на 56-й хвилині у другому таймі. Господарі посилили темп гри та пресинг суперника і мали шанси на успіх. Особливо наприкінці матчу, коли зробили справжній штурм воріт суперника. Чудовий момент мав Антон Кіча, але м'яч після його небезпечного удару пройшов поруч з попереченою воріт Металурга. Хороший суперник, ми розбирали. Ребята, поігравши в прем'єр-лігі, багато знайомі, друзі, грають там. Тому, розбирали суперника. Хороша дуже команда, добротна. Они, наверное, самый главный конкурент наш за борьбу выход. Все прекрасно понимали, что будет как бы тяжелое противостояние, но мы были готовы к этой игре. Я считаю, что мы показали тоже хорошую игру. И не считаю, что по игре мы в чем-то уступили. Я думаю, закономерно был бы результат ничья, конечно, но обидно, что пропустили, как бы можно сказать, обычный такой гол нелепый. Ну, такое бывает иногда. Тож Дніпровська перемога у рівній боротьбі поступилася сильному супернику, лідеру чемпіонату з рахунком 0-1, але продовжує знаходитись серед лідерів турнірній таблиці чемпіонату. Игра двух равних суперників, я считаю, играли до мяча, да, они воспользовались своим моментом, мы своими моментами не воспользовались. Победы, поражения – часть нашей работы. Главное – наша реакция. И мы доказали, команда наша доказала, да, наши парни доказали, что мы можем реагировать правильно. Надалі Дніпровський футбольний клуб «Перемога» очікує виїзний поєдинок проти команди «Тростянець» з одноіменного міста.